Сергій Яворський з Кам'янця-Подільського придбав нерозмитнене авто 2002 року випуску. Чому автівку розмитнює в останній день дії закону, пояснює. Купив машину десь євробляху місяців 5 назад я. Чому так довго? Бо довго пройшла процедура у мене зняття з обліку, там, поки я його зняв, поки що. Плюс ще підзбирував кошти для розмитнення. То так вийшло, що сьогодні приїхав останній день. Я скажу, що я тут скільки, може дві годинки, і я вже думаю, що через півгодинки поїду. На початку дії закону про пільгове розмитнення на митницю приїжджало до 5 автомобілів в день, розповідає головний державний інспектор митного поста Хмельницький Саркіс Чахоян. Протягом останніх двох тижнів від 30 до 40 автівок. В першу чергу ми перевіряємо класифікацію даного транспортного засобу, тобто класифікацію товару, потім ми тип, модель, двигун, обов'язково перевіряємо пробіг на даний момент, тип двигуна, дизельний або бензинний, або конвертований на газу, тобто це всі критерії, які впливають на класифікацію і митну вартість транспортного засобу. На розмитнення одного авто, каже інспектор, в середньому витрачає до півтори години. Що стосується митних платежів на один транспортний засіб, це в середньому до 30-35 тисяч гривнів в залежності від транспортного засобу, оцінки експертам, тобто митної вартості транспортного засобу. Розповсюджена помилка – незняття автомобіля, який розмитнюють з обліку в країні, де він зареєстрований, каже декларант Ашот Гаспарян. Одна з найважливіших умов взагалі для всіх транспортних засобів – це зняття обліку і в країні реєстрації. Даний автомобіль, ви бачите, він знаходиться на транзитних номерах країни Польща. От. І другою основною умовою – це обов'язково відповідність якнайменше системи Євро-2. Надаються документи, підтверджуючи власність цього автомобіля, тобто це договір куплі-продажу, або інвойс, або купче, як в народі кажуть. От. Після того складаються всі папері, робиться декларація і в електронному вигляді надається на митницю. За 5 місяців дії закону про спрощене митне оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією сплачено 47 мільйонів гривень податків до держбюджету, говорить начальник Хмельницької митниці Державної митної служби України Вадим Валігурський. Найбільше таких транспортних засобів ввозилося з Литви та Польщі. Країною виробництва таких транспортних засобів були такі країни, як Німеччина, Франція, Японія. Сьогодні закінчується фактично пільговий режим декларування та оподаткування. Відповідно, підрозділи митного оформлення сьогодні будуть працювати до останньої заявки, в тому числі і якщо вони будуть в позаробочий час. За словами Вадима Воглігурського, від завтра штраф на власників автівок з іноземною реєстрацією становитиме 170 тисяч гривень. Фактично з 11 листопада до громадян, які будуть користуватися такими транспортними засобами і не будуть оформлені в установленні, в новому порядку законодавством передбачена відповідальність шляхом накладення штрафу в розмірі до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або конфіскацію таких транспортних засобів. Рішення по таким транспортних засобах буде прийматися виключно судом. З 11 листопада вартість розмитнення авто збільшиться вдвічі-втричі, в залежності від року випуску автомобіля, об'єму двигуна, розповідає Вадим Валігурський. Михайло Жило, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.